Привіт! Будемо розрізати Nike Invincible 3. Вони не нові, як ви звикли бачити на оглядах, бо цікавіше розуміти речі, які не побачиш при купівлі нових кросівок. Тож я подумав, що ця тема буде цікавою для вас. Ви зможете на досвіді інших людей та аналізу їх взуття підібрати щось для себе. Ну що ж, можемо починати? Ух ти, як легко відділяється. О. Так. Оп. А тут уже доволі складніше розрізати, бо у нас вже де вже п'ятка, яка трохи, лише трохи йде з підсиленням. Вуаля! Підошву поки що приберемо і подивимося, що в нас взагалі тут. А дивитись тут багато чого є. Зовнішня частина сітки виготовлена з матеріалу схожого на волосіння. Кому цікаво, загугліть, що це таке, вчимо українську. Це зробили для полегшення ваги при намаканні. Технологія Flyknit. У попередніх версіях це була досить великою проблемою. Частково вона залишилась через внутрішню тканину, яка використовується зазвичай у попередніх моделях. Можете подивитися тут поближче. Між ними посилюючі пластини для утримання стопи та стійкості від розтягування сітки. Так, саме розтягування. В цих частинах сітка втратила форму і протилежно, де ці пластини є, вона майже утримала свою початкову цілісність. До миску питань немає, палець не вилазив, та й взагалі ніде нічого не провалось. Як би ви сильно не затягували шнурівку, відчуття, що нога достатньо не фіксована і взагалі ось-ось вона вискочить з кросівка, залишається. Не зрозуміло взагалі чому, чи через технологію Flyknit, чи через те, що просто це кросівок, саме підошва широка і кріплення у нас широке йде, не пояснити. Я думаю, тут немає сенсу розрізати щось більше, тому що все, абсолютно все видно. Але поки що ми відкладемо сітку на місце, де вона має бути. І перейдемо до язичку. Язичок великий, товстенький, в бокових місцях без фіксації. Тобто ми не бачили, щоб тут у нас фіксовано було, лише тут внизу і з великим таким шматтям. Чому вони його взагалі зробили, не обрізали? Ну, п'ятка взагалі не виконує ніякої функції. Знову ж таки, та ж піна, яка вже доволі розвалилась. Як на язичку можемо побачити, що вона абсолютно однакова. Нехай там буде. І пластина, не знаю, з чого вона зроблена, але щось таке як пластик, але воно вже покришилося навіть через деякий час. І головна роль всього в цій сцені – піна, кросівка. Вона є і опора, і підтримка, м'якенька, чутлива, дасть бажання провести з нею час на природі, в місті, лишній раз попіклується про твої суглоби, ідеальна для людей за 25, які шукають собі пару. Zoom X не витривала до зносу. Nike вирішили втрамбувати велику кількість піни в малий об'єм цієї моделі. Таким чином питання було вирішене. Що дало кросівку немалу вагу в 309 грамів. Це 42-й розмір, так важить. І ось знову бачимо, з одного боку хочуть зробити якби добре, але потрібно жертвувати чимось. Тримка стопи виконується за рахунок човника по всій стопі. Дуже підходить для широкої стопи. Вузеньким та маленьким – це не ваш варіант. Ну і підошва.
На початку стиралась швидко, але це лише здається. Стійка, ціпка та комфортна. Піна витривала, сітка витривала. Що ще потрібно для тренувального кросівка? Слідкуйте за новими випусками, підписуйтесь на канал і обирайте кросівки ті, які вам підходять. До зустрічі!